У Луцьку вже зареєстровано 14 випадків ймовірного захворювання на кір. За даними керівника Луцького міськміжрайонного відділу лабораторного центру Наталії Шелепи, 12 хворих – це учні 25-ї школи, одна дитина – 7-ї школи. Також наявність вірусу кору перевірять у працівника Східноєвропейського національного університету. Відсьогодні у Луцькій 25-й школі розгорнутий тимчасовий пункт щеплень від кору. Докладніше у сюжеті. Директор 25-ї школи Віктор Цейко каже, з 12 ймовірних хворих на кір 10 не мали щеплення від цієї хвороби, а одному школяру не робили ревакцинації. З 1500 учнів школи 50 не мали щеплень від кору. Було не щеплених 221 дитина, це щеплення КПК. З різних причин. Були діти, які взагалі не щеплювалися, а частина, які не мали ревакцинації. Вчора були проведені батьківські збори для тих учнів, які не мають щеплення, і зголосилося провести щеплення 50 чоловік у нас тут у школі. Частина батьків зголосилася провести щеплення у поліклініці. У медичному пункті вакцинують тих дітей, батьки яких погодилися на щеплення. Вакцина бельгійського виробництва. Дивись сюди. Медична сестра школи Людмила Ярош каже, частина батьків і надалі відмовляється від щеплень. Проводиться прийом дітей, які не щеплені від кору, і прийом іде і лікар, і медсестра з Луцької міської дитячої поліклініки. В основному це початкові класи. В нас такі статистичні дані. 52 дитини зовсім було не щеплено. На даний час двоє вже щепилося, і 169 було не ревакциновано. На даний час, в період спалаху, вже 40 дітей щеплено. У нас є близько 100 відмовників з цієї кількості, яку я озвучила. І так, усіх батьків повідомлено, і відмовники, і в кого є протипокази, що в їхніх дітей немає цього щеплення, і в нас є захворювання, і в нас є діти, які захворіли. І так, вони повторно приходять, пишуть відмови. Мама учениці Юлія Кравченко розповіла, що намагаються робити дитині усі щеплення вчасно. Ми до цього дуже відповідально ставимося, ми прививки завжди робимо по віку, і я вважаю, що це дуже потрібно для кожної дитини. У школі розроблений графік вакцинації від кору. Завершити її планують у понеділок. Керівник Луцького відділу лабораторного центру МОЗ України розповіла, що результатів, які підтвердять чи спростують наявність вірусу кору в хворих, очікують наступного тижня.